ми пригоди починаємо! Парашути відкриваємо! Парашути розкрити! Ура! Гості, гості, прошу вас, заселіться всі у нас! Краще ви до нас летіть та смаколики беріть! Ми смаколики бажали, тож в рожевий залітали! Круто так відпочивати та на ліжку пострибати! Правила, орк, пам'ятай! В готелі в ліжку не стрибай! Стіл не можна вам цей брати та на ньому тут ганяти! Або правила вивчіть, або геть скоріше йдіть! Гостям все я дозволяю, у готелі всіх чекаю. Більш клієнтів я не маю, тож піду я пострибаю. Так стрибали, так стрибали, ліжко і стелю ми зламали. Давайте далі веселитись, гарно на столі котитись. О, буря раптово сталась, чи то буря починалась? Готель захисту немає, дощ крізь стелю протікає. Дулевиці всі тікають, мене до неї не пускають. Все одно туди пробрався, у валізі я сховався. Довгу сукню натягаю, на вечірку не встигаю. Я на потязі пихчу, вмить тебе, сестра, домчу. Та з труби дим повалив, мене всю він закоптив. Сестро, дуже нажалійся. Ось водичка, ти умийся. З лиця сажа відмивалась та на сукні залишалась. Не можна в чорнім увійти, яскраве треба надягти. Ага. Настрій, щоб малій підняти, час вечірку влаштувати. Вхід стильовий я збираю, чорним все я прикрашаю. Я запрошення роздав, стиль вечірки наказав. До ливів треба завітати, стилі Венздей танцювати. Де всі гості позникали? В магазин вони помчали. Сукні чорні розкопили, перуку мені начепили. На вечірку, щоб війти, чорне треба надягти. Пішла я геть та сумувала, та в крамничку завітала. Палац, ось цей бажаю, але чорний замовляю. Шоколад вмить розтопили, торт ми з ним швиденько вкрили. Чорний торт тепер тримайте, і мене ви пропускайте. Гарний тортик ми приймаємо, ну а стиль твій виправляємо. В автобус діти всі сідали, мене раптово з ніг збивали. Тебе не можу в похід взяти. Хворі можуть заважати. У похід мене не брали, про мене всі позабували. О, що було і з ким дружити, друзів леву треба зшити. Ось компанія зібралась, оркувата не дісталась. Знаю я, що треба взяти, щоб орка та запхати. Сукню я не дозволяю, тож її я забираю. Її треба в сейф сховати, знову, щоб не відбирати. Постіль я свою зібрав, її ворка я напхав. Що, малий, ти наробив? Ще й їжу наносив. Свій обід малий з'їдає, потім столик розвертає. Оце так вигадав. Ніч настала, пора спати. Дуже твердо тут лежати. Іграшки усі збираю та на ліжко розкладаю. О, тепер і можна спати. Дуже м'яко тут лежати. Іграшку я потягла, з ноги лева бинт зняла. Бинт не лева виявлявся, в лікаря малий загрався. Котик-котик їсти хотів, свою миску запустив. Тато миску швидко зняв, корм для котика дістав. Котик кнопку натискав, корм собі сам насипав. Кнопку тис, корм насипався. Котик дуже об'їдався. В рюкзак котика саджаю, то в лікарню виїжджаю. У центр торговий ми примчали, лікаря ми відшукали.
Лікар, лікар, поможіть! Котика скоріш спасіть! Знову, щоб здоровим стати, треба рухатись почати. Рижий, гей, почнемо грати. Мишу треба наздогнати. Ой, що ти накоїв? Пилосос тут виїжджав. Іграшку я причіпляв. Пилосос кота злякав. Він як куля геть тікав. Але пилосос вертався. Кіт на ньому розлягався. Хвороби, щоб твою здолати, по сходах треба крокувати. З'їсти рибку кіт бажає, та по сходах він стрибає. Котик бігав, тренувався, зайвої ваги лишався. Чашка лікаря упала, знов кота вона злякала. Слизько так, мене ловіть, попу ви мою спасіть. Попи, щоб не рятувати, калюжу треба нам прибрати. Раз, два, три, ми все прибрали. Воду швидко розтирали. Час, малий, не витрачай. У водичку ти стрибай. Страшно у воді купатись. Скоріш треба вибиратись. По маківкам пострибав та на берег вибігав. Лева як перехитрити? Як у воду заманити? Фарбу файну я дістала та живіт розмалювала. Пальму на живіт чіпляла, живіт в острів маскувала. Малий острів помічав та на нього заповзав. Мати у воді пливе, а на дні малий гребе. У воду острів опустився, плив ти сам, малий, пустився. У живіт малий штовхає, плавати так заважає. Досить плавати, пірнати, мати треба рятувати. Спереду не підпливай, ззаду тонучих хапай. Левицю ззаду обхопила, з нею до борта поплила. Коло рятівне жбурляю, з води маму витягаю. Стій, злодюшка, постривай, сир мені ти повертай. Але злодій геть тікав. Я ж олію розливав. Дуже я хотів би знати, фрі тепер як готувати. Я олію підміняю. Шоколад розігріваю. В шоколад я фрі запхав. Рецепт новий я відкривав. Малу коробку забирай, мені велику віддавай. Ні-ні-ні, малюкам, стільки цукру не продам. Ми картоплю гам-гам-гам, дуже мало було нам. Доки орк тут гав ловив, його порцію я з'їв. Орк дорослий завітав. Фрі велику він купляв. Треба теж дорослим стати, щоб велику фрі придбати. Один на одного влізали та високими ставали. Обережно, орк, давай, швидше фрі усе купляй. Треба фрі у них забрати. Зле від цукру може стати. Ні, не треба забирати. Кожен трохи буде мати. З магазину виїжджали, гру в рибалку зустрічали. Треба швидко тут промчати. Не почав, щоб левчик грати. Малюк груту помічав та рибалити помчав. Малюк рибу мчить ловити, я за гру буду платити. Вудкою малий махає, спритно рибу витягає. Відро риби наловили, приз попід ми получили. Довго-довго у гру грав, всі призи я здобував. Довго-довго гра тривала, вже і сонечко сідало. Щоб додому лева взяти, треба рибок всіх забрати. Рибок на магніт зібрав та додому мандрував. Рипу в ванну запустив, спінінг леву я вручив. Малий їсти не бажає, все рибалити тікає. Тато лев, ти де ходив? Молоко ти не купив? Навіщо молоко ти нам, коли в домі є фонтан? Хліб ти також не купив? Ні, я вафлі прихопив. Вафлі поки ти сховай, суп в тарілки наливай. Мити руки і відправляйтесь.
До столу потім повертайтесь. Смачний суп я наварила, одну вафлю заслужила. В магазин я сам ходив, одну вафлю заслужив. Руки добре я помив, тож я вафлю заслужив. Маму лева обманув, вафельку ураз ковтнув. Все ковтаю, вафлю хапаю. Одна вафля тут була. Винних, ну його шукати. Вафлю можна розламати. Лева вафлю разом з'їли, та його не пригостили. Смачний фонтан той виявлявся, без пальця трохи не лишався. Я? Хробачків в фонтан кидаю, мармеладки виробляю. Хробаків в фонтан жбурляли, вафлі райдужніми мали. Хтось ті овочі саджав, але я їх викрадав. Я ці овочі саджала, обробляла, поливала. То ж чуже не смій чіпати, кожен це повинен знати. Отак вийшла дивина, з овочів дощ полива. Зовсім знак не захищає. Знов крадій якийсь літає. Сітка вгору полетіла та злодюжку враз накрила. Стало соромно, злякався та в коробці заховався. Так коробка причепилась, що я в зореліт вкотилась. Киця, киця, зупинись, прибулець інший, придивись. Коробки зовсім він не має, голова так виглядає. О, прибулець, вибачайте, не розгледіла, звиняйте. Зореліт, скоріш стрибай, та повернемо врожай. Злодій ось від нас тікає, влучно дівчинку жбурляє. Якось сонце швидко сіло, в оченятах потемніло. Зореліт в гілках лишився, а врожай униз звалився. Чого досі темно?